Де продавати хендмейд з України, окрім Etsy? Огляд маркетплейсу Inspire Uplift. Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Це відео-відповідь на запитання майстру. Можливо, у вас є відгуки по маркетплейсу Inspire Uplift? Чи варто там реєструватися? Розглянемо з вами разом головні показники та зробимо висновки. Але, на жаль, відгуків по цьому маркетплейсу у мене немає, я там не працюю. Але хочу допомогти вам показати саме головне, що тут є. І зараз ми з вами на цьому маркетплейсі. Ось він так називається, ось його посилання. І перш за все ми звертаємо увагу, що тут продаються абсолютно всі товари, які зазвичай продаються на маркетплейси. І для дому, і для краси, і електроніка є, і хендмейд, і арт-направлення, та одяг є, біжутерія, ігри, іграшки. Ну, навіть для домашніх улюбленців. Тобто, якщо у вас є ручна робота, якщо ви щось виробляєте та ви продаєте, ну, та плануєте продавати свої товари, то на цьому маркетплейсі ви знайдете собі і покупців, і право продавати. Що ще тут маємо важливого? Дивимося з вами статистику. Ось, перш за все, ця статистика. І цей маркетплейс був відкритий у 2017 році, США, Флорида зареєстрований, Майамі. Але ми дивимося з вами, я все не буду зачитувати, на скільки всього візитів в середньому до цього маркетплейсу. 1,9 мільйонів. Цифра майже невелика. І чому я кажу, що цифра невелика? Ми порівнюємо, я заглянула на Etsy, скільки зараз, майже 446 мільйонів, а тут 2 мільйони. І вам, коли ви будете робити висновки, ми маємо ось, коли ми маємо ось такий маленький маркетплейс, то є тут два великих цікавих пункта. Якщо дуже багато покупців, то це дуже добре, але якщо дуже багато і покупців, і візитів, то і продавців буде дуже багато. Тобто конкуренція буде на великому маркетплейсі, такому як Etsy, набагато вища, аніж на маленькому. Тобто з тієї сторони, чи варто спробувати, коли на маленькому маркетплейсі ось так не сильно багато переглядів, спробувати завжди варто. Це мій погляд, а ви висновки свої зробите. Дивимося з вами далі. Що ще можемо цікавого ми знайти на цій статистиці? Ну, в середньому у них візитів 1,82 мільйони, ми дивимося з вами статистику. Країни. Із США майже 40%, Германії 9,04%, Канада близько 5%, а ось з Росії 4%, і з нашої України майже 3,5%. Тобто по країнам 40% відвідувачів зі США, плюс 5 з Канади, дивіться, 45, плюс ще Германія, ось ці країни вас можуть зацікавити. Далі, що на що я цікавого ще подивилася. По віковій категорії представлені всі, ну, майже всі вікові категорії. 18-24 – майже 20%. 25-34 – 26%. 35-44 роки – майже 19%. 45-54 – майже 15%. 55-64 – майже 14%. І 60+ – 10%. Доволі, ну, весь вік представлений. Це я на той випадок, якщо ви будете щось дивитися, шукати, чи вам по віку підходить. Звідки цей маркетплейс отримує найбільше всього трафіку? Подивіться, найбільше всього трафіку вони отримують з Pinterest 67,04%, з YouTube 16,13%, з Facebook 10,28%, Instagram 2,84%, 2,11% Reddit і інші 1,61%. Тобто основний трафік, якщо ви звернете увагу, це Pinterest. Pinterest на другому місці YouTube, на третьому Facebook. А до чого я веду? Якщо ви майстер, якщо ви хочете для себе зробити висновки, де ви маєте бути зі своєю ручною роботою, зі своїм хендмейдом, де ви маєте відкрити акаунти на англомовну, підкреслюю, на англомовну аудиторію, робіть теж висновки. Далі, що я вам хотіла прочитати і показати, я зайшла на статистику цього маркетплейса. Вони наголошують, що в них 10 мільйонів потенціальних клієнтів по соціальним мережам, майже 25,5, скажімо, 25 мільйонів переглядів по маркетплейсу в 2022 році. І що нас з вами цікавить, а по чому ж тут все-таки коштує продавати? І ось самий цікавий момент, щоб
правильно все перевести, я вирішила перевести це для вас і зачитаю. Приєднання, відкриття магазину та розміщення товарів на Inspire Uplift є безкоштовним. Платіть комісію лише тоді, коли товар проданий. За кожен проданий товар Inspire Uplift утримує 12% комісії, 3% за обробку платежу. Тобто висновки, що вартість продавати на Inspire Uplift коштує нам з вами 15% від продажу товару. А ще, якщо ви тільки розпочинаєте продавати хендмейд, ви маєте мати на увазі, що вам потрібно отримати кошти. А отримати кошти можна на Inspire Uplift, дивимося з вами, як ми отримуємо платежі і перекладаємо з вами. Як я отримую гроші, як продавець? З Inspire Uplift легко отримувати гроші за допомогою різноманітних методів оплати, включаючи всі кредитні та дебітові картки та PayPal. Кошти від ваших продажів надходять безпосередньо вам за допомогою вибраного вами методу виплати. Друзі, якщо вам знадобиться або буде тільки варіант, що ви можете отримати кошти в Україні, як тільки з PayPal, то вам прийдеться мати домовленість, або відкрити свій акаунт в компанії по прийому платежів, по прийому PayPal. І отже, вам потрібно врахувати, якщо ви не зможете отримувати кошти на кредитні чи дебетові картки. Можливо, це вже можливо. На даному етапі в цьому році все можна запитати у службі підтримки та перевірити. Але я просто хочу посчитати для вас всі найдорожчі варіанти. Тобто, якщо ви працюєте з комісією, якщо ви будете працювати з компанією-посередником, ось, наприклад, у Seller Online такі тарифи. Тобто ви платите самій компанії і плюс ви платите комісію PayPal. Вони її окремо сплачують. Тобто, якщо у вас компанія-посередник, то тут ви самі компанії платите загалом товари, вартість звичайних хендмейд товарів, це до $1000, це буде 6% і плюс оплата комісії PayPal. Якщо у вас покупець зі США, то 6% плюс 1,9 і плюс 30 центів, це буде майже 8% та 30 центів. Якщо у вас буде покупець із іншої країни, то це буде дорожчий варіант. 6% плюс 3,4 – це майже 10% плюс ці 30 центів. Тобто, які висновки? Якщо у вас комісія, ми з вами дивимося, так? Inspire Uplift – 15%. Якщо по такій найдешевшому варіанті ви платите компанії-посереднику 8%, 8 плюс 15 – це 23%. Якщо ви компанії-посереднику платите в середньому 10%, то плюс 15% – це буде 25%. У вас будуть витрати по продажам на рахунок на цьому маркетплейсі. І що хочу вас попередити і запитати. Якщо вам ось цей процент, в середньому візьмемо 25%, це всім зрозуміло, від продажу, це доволі дорого, то є сенс, на мій погляд, пошукати та подивитися ще інші маркетплейси. Ми можемо зробити з вами який висновок? Що потрібно перш за все майстру, який планує чи хоче продавати за кордон? Йому потрібно, якщо це маємо на увазі масові продажі, то мати якесь місце зручне, щоб покупець із-за кордону не боявся, міг оплатити будь-якою формою платежу, щоб йому було зручно, а ви могли прийняти ці платежі. Тобто вам потрібно сайт на базі будь-якого маркетплейсу. І друге, вам потрібно створити акаунти в соціальних мережах на англомовну аудиторію. А тепер, які ви маєте зробити висновки? Якщо у вас буде потік клієнтів у цьому маркетплейсі дуже великий, то, можливо, варто вам сплачувати ось ці всі проценти. Якщо вам потік маркетплейс буде давати доволі рідким, або він буде йти із ваших соціальних мереж, тобто ви будете приводити своїх клієнтів, ви будете витрачати на маркетинг і час, і кошти, можливо, в соціальних мережах, то вам потрібно позадуматися, а чи варто ось такий великий процент вам платити саме цьому маркетплейсу. Друзі, я звертаю вашу увагу на Bonanza. Я в цьому році не оновлювала
цікава. Я не дивилася, що нового на Бананці, але 3,5% і безкоштовне відкриття магазина порівняно з 15%, да, які показує Inspire Uplift на Бананці в минулому році. Да, я підкреслюю, що це було. Я читала про це і робила відеоогляди в минулому році, виглядають дуже демократичними. Тобто, якщо ми подивимося з вами на Бонанзу, так, секундочку, це сюди, на Бонанзу з вами, то ми подивимося, що у них візитів 2,7 мільйони. І цільова аудиторія, давайте разом заглянемо. Ми дивились на Inspire Uplift. Давайте быстренько. Щас, секундочку. Тут було 1,9 мільйонів, на Бонанзі зараз 2,7 мільйони. І давайте ми з вами подивимося країни. Дивіться, на Бонанзі і США 84% візитів. Венесуела 1,62, Філіппіни 1,42, Австралія 1,16, Індонезія 0,96. Але що мені найбільше подобається, це 84% візитів із США. Ось на це я звертаю увагу. А давайте подивимося із соціальних мереж, звідки бере Бананза найбільше зараз клієнтів. А ось YouTube майже 35%, Facebook майже 18%, Twitter 17%, Pinterest 8%. 23, WhatsApp 7,3 і інші 16%. Ось така статистика на Бонанзі. Тобто, друзі, що ми маємо робити, які висновки? Якщо вам це дорого, ми шукаємо інший маркетплейс, який продає свої товари над Україну, яка вас цікавить, в якій вам би було цікаво, да, працювати і на яку б країну ви з України хотіли продавати. Так що звертаю вашу увагу, Inspire Uplift, на мій погляд, доволі дорогий маркетплейс. Ви можете спробувати тут зареєструватися, подивитися, чи буде у вас гарний поток клієнтів, все може бути. Навіть не звертайте увагу, що тут дуже, ну, порівняно з Etsy, да, невеликий процент візитів, близько 2 мільйонів. Але якщо ваш магазин тут буде добре видимим та приносити вам багато клієнтів, то ви порахуйте, чи варто вам платити цьому маркетплейсі 15% з продажу, варто чи ні. Все потрібно тестувати, все потрібно спробувати, щоб мати на відповідь щодо вашого товару, щодо вашого саме виду вашого товару і як у вас піде продаж саме цього товару на саме цьому маркетплейсі. Тобто готової відповіді я для цього не маю. Друзі, якщо вам цікаво, якщо вам буде цікаво нагадати про Бананзу, напишіть мені під відео, буду намагатися зняти найближчим часом відеоогляд по Бананзі. Якщо у вас є запитання, пропозиції, може вас зацікавили маркетплейси, теж пишіть під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам успіхів у продажу ваших товарів за кордон. Слава Україні!